Інвестор і громада, співпраця, здоровий глузд чи амбіції. Люди вирішують, чи хочуть щось змінювати в селі. Йдеться про Хуцьке, Крайниково та будівництво нового асфальтобетонного заводу. Перебуваємо у селі Крайниково, де інвестор має намір реалізувати проект відносно будівництва нового сучасного асфальтобетонного заводу. І, власне кажучи, думки самих мешканців села Крайниково розділилися з тим, що одні виступають за будівництво, інші виступають проти будівництва. У кожного із них є свої аргументи і контраргументи. Нещодавно у селі з'явився інвестор, який обіцяє побудувати дороги та усяко допомагати громаді у розвитку. Натомість просить дати дозвіл на будівництво сучасного мобільного заводу із виробництва асфальту. Якраз цю земельну ділянку інвестору вподобали собі для будівництва асфальтобетонного заводу. Як бачимо, тут роботи стартували, однак наразі припинилися. Земля ж знаходиться за межами населеного пункту, однак на території Крайниківської сільської ради. А не проводять будівельні роботи тут тому, що ще ведуться переговори між селянами та інвестором. Бути заводу чи ні? Щоб цей завод пройшов всі юридичні станції, як мають бути, де він буде знаходитися, куди буде платити податок, як він буде це строїти, і щоб пройшли всі законні дії. Тим часом у Крайникові жодної інфраструктури замість доріг напрямки і без шансів щось змінити на краще самотужки. Власне, у сільраді кажуть, що навіть зарплату працівникам вони не спроможні забезпечити. А що вже й казати про якісь проекти, аби розвивати село? Тому практично всі сільські депутати за будівництво заводу. Практично у нас на зарплату вистачає тільки на 5 місяців. Ми одна із мінусових сільських рад у районі, що бюджет дуже ніякий. Ніяких коштів немає. На сьогоднішній день ми маємо приклад такої співпраці. Як ви знаєте, у минулому році такого роду інвестиційний проєкт був реалізований у селі Рокосово, де було досягнуто згоди між інвестором і представниками громади. У Рокосові обіцяні інвестором дорожні роботи провели. Капітально відремонтовані усі центральні вулиці села. Вже взялися ремонтувати і бічні комунальні. Сума коштів, яку вклав інвестор у ремонт рокосівських автошляхів, вже сягнула непідйомних для села грошових позначок. Понад 20 мільйонів гривень тут наразі вкладено у дороги. Такий самий проект і такі самі пропозиції інвестиційні несе в собі і даний інвестор. Пропонує громаді за період його перебування тут, у Крайникові. Після того, як завод запустять, з'являться нові робочі місця і згідною зарплатнею. Про це розповів безпосередньо сам забудовник на зборах селян. Середня заробітна плата? 12-15 тисяч, така дається, середній. Буде до 20 і вище. Це 80 чоловік всього? Всього, всього. Ні, це основна маса. Плюс там будуть механізатори, які дасть. Мені було поставлено умови, щоб була обов'язково місцева реєстрація. Тим не менше, зустріч селян з інвестором пройшла на емоціях. Люди забували про культуру та повагу один до одного. Люди добрі, так ми хочемо слухати один одного, чи що? Вася, хлопці, послухайте, один-єдинний питання. На усі запитання, що цікавили селян, відповіли, і зрештою всі крапки над «і» розставили. Найбільше переймалася громада питаннями з екології. Щоб ми орієнтувалися, на секундочку, капітальний ремонт однієї дороги, можливо, спеціаліст одного кілометру дороги, можливо, спеціаліст мене поправить, вартує приблизно 3 мільйони гривень. Це колосальний ресурс. У нас, якщо брати, наприклад, Крайниково, зараз це десятки кілометрів доріг. Звідки взяти ці кошти? У нас їх немає. І на нас, на превеликий жаль, ви не можете розраховувати, бо в нас немає. І у перспективі, у найближчому майбутньому, я не бачу, щоб було. Тим селянам, хто нібито вбачає у цьому екологічну шкоду, інвестор дав роз'яснення. Без екологічного дозвілу, який в відповідності з нормами, діючими в Україні, ні 200 метрів, ні 300, а от іменно 1000, без екологічного дозвілу ми працювати не будемо. Також він запевнив, що конструкція заводу сучасна, французька і жодних шкідливих викидів у навколишнє середовище не буде. Споруда мобільна та працюватиме в селі тільки під час будівництва тутешніх доріг. Усього кілька років. Однак люди були непохитні у своїх переконаннях. Зробіть нам площадку, де діти будуть віддихати. Ми хочемо п'ятизвіздочні гостиниці, ресторани і все остальне. Вопросів немає. А як вам їхати? Ви посмотрите, що зараз в Польщі.
Вы посмотрите, что сейчас в Польше. Они за 10 лет отремонтировали все, что можно. Який був наш компроміс? Значить, компроміс був такий, що Василю Івановичу організувати депутатів, і кожен із депутатів на своєму округові, тому що кожен депутат, у вас є 14 депутатів? 13. 13 депутатів, ну 14-го нема. Кожен має провести роботу і знати думку громади. Перше, саме дороге і саме цінне. Питалися, хто за те, щоб був завод, а хто проти завода. Так, слухайте результат. За дві години, Юрій Олексійович, за дві години у Сокирниці. Нас окружає не лише Стеблівка, але і Сокирниця. За дві години 250 чоловік проголосувало за те, щоб, не дай Бог, був завод асфальтний між нашим селом. Викажуть, що 18 чоловік лише за. Ви коли ходили підписувати, ви казали, ми підписуємо за те, кого проти. Я не чув, що ви десь казали, що і за, і проти Тарунко за щось підписує. Не треба розказувати людям теж дуже казки, що усі люди думають, що. Перед тим, як збиралися підписи про те, що не потрібно, які могли бути аргументи, якщо ми не знали ні технічної характеристики, ні вихлопи, які йдуть, чи це екологічно небезпечно, як тут кажуть, чи ні. Завода нема. Ми обговорюємо питання. У результаті тривалих дискусій компроміс таки знайшли. Рішенням зборів у Крайникові створено нову ініціативну групу, сюди увійшло 4 особи. Хто за будівництво асфальтобетонного заводу і 4 селян, які проти. Голова села, інвестор, а також по представнику із райради та райдержадміністрації. Чуємо для себе думки вже робочої групи нової, створено, скажімо так, із різних груп. І приймаємо остаточне рішення тут, разом усі. Новообрана ініціативна група продовжує працювати сьогодні. Остаточне рішення Крайниківської громади поки невідоме. Однак в інвестора вже є пропозиція реалізувати його проект в інших населених пунктах.